9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських бійців поранено на сході минулої доби. Найманці 16 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. На кількох ділянках з важкого озброєння. Зі 120-х мінометів обстріляли Водяне на Приазов'ї та Південне поблизу Горлівки. Там є значні руйнування у житлових кварталах. Попри бойові дії, при фронтовій Попасній на Луганщині відкрили міст у напрямку Донецької області. Кілька років тому його, відступаючи, зруйнували бойовики. Чому цей шляхопровід настільки важливий, розкаже Геннадій Вівденко. За кілька кілометрів від фронтової Попасної вирує урочисте піднесення. Нарешті відновлено міст, зруйнований понад 4 роки тому. Попри постійну небезпеку, адже цей шляхопровід до нашого міста Бахмут тягнеться уздовж лінії фронту. Ворог усього за кілька кілометрів. Його добре видно в оптику. Ось ті пагорби – це вже окуповані території. Там захоплені бойовиками Дебальцево та Вуглегірськ. Тобто вони зараз нас бачать. Але тут свято і намальований спеціально для них український герб. Перед офіційним відкриттям мосту військові керівники відновлювальних робіт стають просто під своєю спорудою. За традицією мостобудівників, щоб продемонструвати людям надійність власного дітища власним прикладом. Вірено в своєму зображенні? На 100%. Мостом проїздить важка техніка загальним тоннажем у 20 тонн. Міст стратегічно важливий, як буде проходити техніка, буде проходити і особовий склад, але для життя самого регіону він іще важливіший, тому що регіон треба відновлювати, регіон треба вести до миру. Міст військові відновили усього за 5 місяців. Загалом по області це вже третій такий споруджений об'єкт. Бойовики, відступаючи, висаджували їх у повітря, але передусім саперам довелося розмінувати територію навколо них. Всі три мости, які ми встановлюємо тут, все прийшлося розмінувати. На 20 тисяч жителів Попасної 50 загинули під обстрілами ворога. Місцева влада сподівається, що із відкриттям мосту мешканці почнуть звикати до мирного життя. Хорошому привикають швидко. Наверное, ми привикнемо к этому мосту. Забудемо і то негодяйство, которое вони зробили. Вже попаснянам прийшлось потерпіти достатньо багато. На випадок провокацій міст охоронятимуть підрозділи ЗСУ. Залізниця під ним стратегічно важлива. Нею постачають вугілля на Світлодарську ТЕС. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер із Луганської області. Попри шалений тиск Росії, Комітет Генасамблеї ООН підтримав проект резолюції, яка засуджує дії РФ в окупованому Криму, написав у Твіттері президент України Петро Порошенко. У документі, зокрема, йдеться про те, що з 2014 року російська влада застосовує тортури, вибиваючи неправдиві свідчення у політично мотивованих справах, а також незаконно затримує і арештовує громадян України. У резолюції закликають звільнити бранців. Тепер проект документа спрямують на розгляд Генеральної асамблеї ООН. Голосування очікують у грудні. На Рівненщині зростає кількість хворих на кір. Загалом з початку року в області вже занедужало майже 1500 людей, переважно діти. Чому хвороба поширюється дуже швидко, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Спочатку думала, що це грип. Ну, думаю, там мало людей, можна пересидіти. Потім бачу, що горло болить, болить сильніше і сильніше. Вже потім температура. Перші симптоми кору, пояснюють медики, легко сплутати з ГРВІ. Ті, кого вже обсипало, лежать в інфекційному відділенні. Лише у Рівному таких щомісяця десятки. На даний момент нас перебуває на стаціонарному лікуванні 13 пацієнтів. Лише у жовтні занедужили майже 300 жителів Рівненської області. Це вдвічі більше, ніж у вересні. У нас вже практична епідемія. Якщо за 10 місяців взяти, то у нас 1470 випадків. Діти і дорослі хворіють дедалі частіше, бо відмовляються від щеплень, переконують медики. А це руйнує колективний імунітет. Уже тиждень півторарічна Мілана марить. У неї висока температура, кашель, на тілі характерний висип. Кір діагностували медики. Дитину мати щепила за пару днів до хвороби. Але вона вже на той момент була заражена. Бо в нас менший син заболів. І ми тоді вже зробили вакцинацію. У Квасилівській школі-ліцеї за 2 місяці на кір захворіло більше 70 школярів. Але керівництво навчального закладу запевняє, ситуацію контролюють, тому карантин оголошувати наразі не будуть. Щоденно здійснюється контроль за захворюваністю учнів. Масові заходи обмежені,
проводиться прибирання щоденної школи, класних кімнат, застосування дезінфікуючих засобів. Спалах небезпечної хвороби серед дітей можна зупинити вакцинацією, кажуть епідеміологи. Ліків нині вистачає, але люди не поспішають захищатися. Натомість частіше підробляють довідки, особливо дітям. Показують, що дитина щеплена, а потім вилазить. Був і не тільки кір, був і поліоміеліт, були і інші випадки. А потім хай правоохоронні органи вибираються, де та мама взяла довідку. Довести фіктивність записів про щеплення нереально, стверджують епідеміологи. Батьки зізнаються підробці, лише коли життя дитини під загрозою. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Троє людей постраждали внаслідок вибуху гранати у Запоріжжі. Хто і за що намагався підірвати молодих чоловіків, дізнавалися наші кореспонденти. П'ють, потім ходять, оправляються, драки тут устраюють. Тут поножовщина. І молотками друг друга стучать, і все, що хочете. І гранати то треба було ожидати. Так реагують місцеві жителі на інцидент у військовому містечку. Район віддалений і неспокійний. Маргарита мешкає в будинку, поруч з яким прогримів вибух. Каже, сама мало не стала жертвою. З дворічним Матвієм поверталася додому. Ми пройшли вот так вот по тропиночке. Я говорю, давай побыстрее, чтобы, говорю, мало ли собаки. Мы поднялись, буквально прошло там, ну я не знаю, ну минут 5, ну максимум 10, максимум. Мы вот разделись, пока поднялись же, как бы с маленьким ребенком. Ну вот, и тут такой взрыв сильный. Постраждали трое молодых людей. Хлопцы кажуть, саме збирались їхати в гості, та сісти в машину не встигли. Это ощущение, как будто камень просто, кусок булыжника под ноги. Кинулось, цокнулось, я повернулся, посмотрел. І спустя через 3 секунди, ну, 3-4 секунди, скільки там взрив произошло. Усім трьом друзям осколками посікло ноги. Тепер вони разом в одній палаті. Кажуть, зловмисника бачили, але хто він, не знають. Я периферія зрення посмотрю, коли молодий чоловік сидить на торцидому, на корточках. І в телефоні клацає. Думаю, ну, може, якось там чекає когось, я не знаю. За кілька тижнів Микола повинен захищати дипломну роботу. Як тепер бути, не знає. Лікарі кажуть, життю молодих людей нічого не загрожує. Проте реабілітація потрібна тривала. Операції достатньо тяжкі перенесли вони. Ну, просто доктори справились на достатньо високому рівні і життя їх поки нічого не вражає. Хто міг жбурнути гранату, постраждалі навіть не здогадуються. Кажуть, ні з ким не конфліктували і ворогів у них не було. Поліція наразі також не має версій скоєння злочину. Постраждалі особи не є членами будь-яких політичних партій, криміналітету, великого бізнесу тощо. Це один з них простий студент, інші два – працівники установ. Зловмисника шукають, у місті оголосили план перехоплення «Сирена». Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. До 66 зросла кількість загиблих унаслідок нищівних пожеж у Каліфорнії. Рятувальники виявили тіла іще 7 людей. 631 людину вважають зниклою безвісти. Стихія вирує вже понад тиждень. Щонайменше 52 тисячі місцевих жителів перебувають у тимчасових прихистках. Декому з них доводиться долати нове лихо. В одному з евакуаційних центрів зафіксували спалах норовірусу. Це інфекційне захворювання, яке супроводжують розлади травлення. Ізолювали вже 21 людину. Семеро миротворців ООН загинули в Демократичній Республіці Конго під час виконання місії. І ще 10 отримали поранення, один зник безвісти. Це найбільша втрата миротворчої місії ООН в країні з грудня минулого року, коли повстанці вбили 15 людей. Сталося це під час спільної операції проти джихадистського повстанського угруповання, яке звинувачують у жорстких нападах на мирних жителів. Загинули 6 миротворців із Малаві та один із Танзанії. Ми висловлюємо свої співчуття їхнім родинам. Це стало під час операції на сході країни. У конголезькому збройному угрупованні також є загиблі. Тисячі людей у центрі Праги вимагали відставки прем'єр-міністра Андрія Бабіша через скандали з його сином. Мітингарі тримали прапори Чехії та Євросоюзу і плакати «Геть Бабіша». Вони обурені нещодавнім інтерв'ю прем'єрового сина, в якому той розповів, що підлеглі батька вивезли його до анексованого Криму, аби він не зміг свідчити у кримінальній справі. Андрія Бабіша звинувачують у розтраті 2 мільйонів євро субвенції від Євросоюзу.
У Центробанку Росії відчайдушно мізкують, як захиститися від нових санкцій США. Видання «Українська правда» наводить слова однієї з чиновниць установи, яка зізналася, що вже 2 місяці в день і вночі тамтешні фінансисти намагаються знайти якийсь вихід, бо не певні, що російська платіжна система витримає нові обмеження. Нагадаю, перший етап нових санкцій США проти РФ через отруєння Скрипалів почався в серпні, а пізніше, 6 листопада, стало відомо, що Сполучені Штати запустили механізм розгляду ще одного пакету заходів щодо Росії, які вже неофіційно назвали драконівськими. Північна Корея випробувала високотехнологічну зброю. Про це з посиланням на її державні ЗМІ повідомило південнокорейське видання Yonhap. Подивитися випробування на військовий полігон приїхав лідер КНДР Кім Чен Ын. Про яку саме зброю йдеться, не уточнили. Лише вказали, що вона призначена для повноцінного захисту території. Випробування відбулися на тлі охолодження стосунків зі США. Нагадаю, 8 листопада була запланована зустріч північнокорейських дипломатів із держсекретарем США Майком Помпео. Проте її відклали. День Х у Південній Кореї. Фірми і установи відкрилися пізніше, рейси літаків затримували, на вулиці вивели додаткові загони поліції. Усе заради дітей. Тамтешні школярі складали підсумковий державний іспит, найважливіший у їхньому житті. Чому цей екзамен вважають одним з найскладніших у світі, розповість Анна Філь. На поліцейських мотоциклах із сиренами підвозять тих, хто проспав, заблукав чи застряг у заторах. Декого проводжають схвильовані батьки і родичі. Підтримати товаришів збираються натовпи молодших школярів із плакатами та гучномовцями. Я сумлінно готувалася цілий рік. Ще вчора дуже нервувалася, а сьогодні просто в ступорі. Сподіваюся, не нароблю помилок. Рівно о 8:40 уся країна завмирає. Починається іспит. Завдання абітурієнтів – викладатися на усі 100, держави – забезпечити матеріали, їжу, напої, безпеку, тепло і тишу. Поки майбутні студенти слухають текст англійською мовою, по всій країні не може ані злетіти, ані сісти жоден літак. Державні установи, приватні компанії і навіть Корейська фондова біржа починають роботу на годину пізніше, щоб розвантажити дороги. Біля екзаменаційних центрів заборонений рух транспорту. Екзаменатори взуваються у кросівки, щоб не відволікати учнів цоканням підборів. Інтелектуальний марафон триває більше 8 годин. У цей час батьки подумки допомагають дітям, моляться у храмах. На жаль, усі зусилля наших дітей зводяться до цього іспиту. Але такі правила, і ми мусимо жити за ними. Тому я прийшла помолитися за свою доньку, щоб у неї все вийшло. На відміну від українського ЗНО, корейські абітурієнти складають усі 5 необхідних для вступу предметів в один день. Це математика, природничі чи соціальні науки на вибір, корейська та англійська мова і друга іноземна. Завдання до іспиту готують у режимі суворої секретності. 500 педагогів, які працюють над ними, ізолюють від навколишнього світу на місяць. А готові тести охороняють як державну таємницю. Такі правила мають гарантувати рівні умови для всіх. Утім, є й невдоволені системою. У наші часи було по-іншому. Ми мали добре розумітися на якійсь одній дисципліні. Нинішня система неправильна. Я зрозумію це, коли моя старша донька здавала тест. Я не думаю, що цей іспит справедливий. Тим не менш, від результатів іспиту буквально залежить доля абітурієнтів. Не лише вступ до університету, а й майбутня робота, зарплата, навіть шлюб. Конкуренція надзвичайно висока. Кожен, хто складає іспит, мріє про навчання у виші і бажано в одному з трійки кращих, адже диплом для корейських роботодавців надважливий. Південна Корея – одна з найосвіченіших націй у світі. А також держава з тривожною статистикою самогубств і депресивних розладів серед молоді. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Лауреата мистецької премії імені Казимира Малевича відзначили напередодні у Києві. Що 2 роки за участі Польського інституту нею нагороджують найвизначнішого українського митця віком до 40 років. Про молодих геніїв сучасного мистецтва Катерина Сривкова. Це перша премія, яку українським митцям вручає іноземне дипломатичне представництво. Цьогоріч вона ювілейна. Заснувала нагороду 10 років тому з ініціативи Польського інституту у Києві. Найкращого обирала міжнародна суддівська команда анонімним голосуванням. Це найкращий приклад, який може бути, що об'єднує нас, польську культуру і українську культуру. Я думаю, що спільне, як щось є спільне, це є цікавше. Кожні 2 роки надавати шанс новим митцям, і саме так
вивести на новий рівень якогось нового митця, українського митця. Загальна критерія – це суттєвий внесок в розвиток мистецтва, сучасного мистецтва. Нові форми, новий підхід. Микола Рідний – один із трьох номінантів-фіналістів. Його називають найвиразнішою постаттю сучасного українського мистецтва. Микола працює з фотографією та створює художні фільми, де розкриває політичні, соціальні та історичні теми. Мені завжди було цікаво соціальне, політичне життя навколо, бо я вважаю, що людина не може відокремити себе від соціальної реальності. Через емоційний вплив мені було цікаво розповідати про якісь політичні, соціальні аспекти реальності. Сашу Курмаза відзначають за неупереджений погляд на дійсність. Хлопець має різноманітний творчий досвід – від графіті-райтингу до авторських книг. Наразі Саша працює над персональною виставкою у Швейцарії. А тим часом у Києві назвали лауреата. Іван Світличник! Ура! Нічого від цього не міняється, просто треба працювати далі, як і працюється. Іван – художник у п'ятому поколінні. Він ламає межі уявлень про сучасне мистецтво. Свої ідеї та емоції хлопець переводить у числові алгоритми, які потім втілює у формах і звуках. Його спеціалізація – медіа та сайенс-арт. Це мистецтво, котре тісно зв'язане з технологіями і научними досягненнями. Мої роботи – це, скоріш, не донести щось до когось, а розмова з глядачем. Лауреат отримав 3000 євро та можливість жити і творити у Варшаві протягом 3 місяців. Там Іван зможе працювати з найкращими польськими художниками і підготувати чергову персональну виставку. Катерина Сирокова, Богдан Савруцький, Даніель Косаковський. Новини телеканал Інтер. А в музеї Максима Рильського вручили урядову премію за найкращий переклад українською мовою. Її володаркою стала молода літераторка Ніна Балакова. Вона отримала нагороду за переклад із давньояпонської твору буддійського монаха 14 століття Кенко Хоші «Нотатки з Нічев'я». Одна з перлин східної літератури. Заради точного перекладу лауреатці знадобилося 4 роки глибокого студіювання мови та стародавньої японської культури. Кожен розділ, в ньому містилося дуже багато реалій, посилань на китайські трактати, наприклад, китайські історичні джерела або поезію. Багато дуже цитат з японської та китайської поезії тощо. Тобто все це потребувало дослідження для того, щоб зрозуміти, що взагалі значить цей твір. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.